Хочу подякувати Андрію Володимировичу про те, що була врахована пропозиція комітету про необхідність одночасного розгляду законопроєктів 6674 і 6271, які спрямовані на відміну декларування громадськими організаціями коштів, які поступають на боротьбу з корупцією. Цим питанням дуже схвильована загалом суспільство антикорупційне, тому що ці законопроекти так і не були розглянуті Верховною Радою. Тому є сподівання, що ми все-таки з вами на восьмій сесії, восьмого скликання, зробимо ці важливі кроки. Але хочу зауважити, що недостатньо всього цього для виконання антикорупційного законодавства. Ще досі блокується і не проведений конкурс на відбір незалежного аудитора НАБУ, що є прямою вимогою антикорупційного законодавства, яке ми разом з вами створювали і приймали. Це питання висить в повітрі, цим питанням схвильовано на сьогодні суспільство, і ми маємо на це звернути увагу. І востаннє хочу попросити звернутися до шановного Андрія Володимировича, прошу вас дати відповідне доручення апарату Верховної Ради України про забезпечення проведення комітету 16 травня поточного року парламентських слухань на тему «Стан реалізації засад антикорупційної політики в Україні».